Доброго дня, ребята, всем я церкви Слава Божия, нас доктор Теннелоица Станислав и Юлия, наши пастыри. Хотела поділитися по сьогоднішньому нашому проповіді. Що я поняла по проповіді? Багато людей ще живуть по ілюзії, не по реальності житті, а є реальність. Є лжі пророки, є лжі вчителя, є пророки і є вчителя. Чому в них різниця? Лже пророки і лже вчителі, це вони будуть говорити. Вони будуть казати, там все в порядку, нічого страшного, все пройде, все хорошо буде до цього все. Це положе вчителі і положе пророк. А то, що якщо пророки є вчителі, то вони будуть говорити, що це погане, це гріх великий, це по реальності ми будемо ходити, проповідують, розказують цього всього. Як Господь сказав, ідіть і проповідуйте. Є люди, на жаль, не слухають. Внимання, потім якась біда случається, питають люди, починають казати, а чого Господь допустив до цього? Чого це? Господь завжди стукає. Не один років. Вже ти 100 разів, навіть більше, стукає і показує. Ну ви їх не слухайте. Статі ще, є таке було у житті. Якщо ви сваритеся зі своїми родичами, або є там жони з мужем, і вони сваряться, то та людина теж може піти зразу в ад. Ребята, живіть дружно, не ссорьтесь ніколи. І то, що люди є, благословляють, то і ми будемо благословлені. Якщо хтось прокляняє, то і будуть прокляті самі. Ребята, якщо вас цікавить, дивіться продовження на описанні.